І так, случилася невеличка біда з моїм бензиновим мотоблоком Kentaur 2070B. На випускному клапані, випускний клапан, значить, розсухарився і побив пластину направляючої штанги. Ну а так, в принципі, все ціле осталося. Мотоблоку, значить, вже пішов 6-й сезон. Всі деталі я промиваю в бензині. Хочу заодно поміняти сальники, подшипники коленвала. Значить, стоять тут 205 подшипнички. Ось такого типу я взяв. І сальники. Такі, 2 штуки. Направляючу пластину взяв. Нові клапана. Ось такі стоять тут сальники клапанов. Прокладки, комплект. І отакі тут стоять сухарі такого плана. Перемив я всі, значить, деталі, ось такий вони мають вид. Чистенькі. Все, тепер будемо збирати. Спочатку я беру 205 подшипники, їх в бензині промиваю, розкриваю, бо вони закритого типу. Одну сторону потім закриваю і закритою стороною ставлю на цю сторону, де буде сальник стояти. Відкритою стороною ставлю до коленвала. Так же само на кришки. До коленвала відкритою стороною, до коробки закритою стороною і зверху сальник. Подшипники з сальниками я посадив на свої міста. Тут. Тепер ставимо наш коленвал. Так, хочу ще показати такий ще невеликий нюансик. У двигателі стоїть шестерня, ось така пластмасова. Вона називається регулятор оборотів. Я її буду знімати. Тут ще стоїть ось така вилочка. Стояла. Ось отверстие, де вона була. Я її болтиком на 6 заглушу. Для чого я знімаю? Щоб добитися максимальних оборотів двигателя. Значить, такий вона має у нас вид. Ось вона, ця шестерня. Тут, значить, ще така шайбочка стоїть. Її треба теж витягнути, щоб ніде не попало в моторі. Значить, принцип такий. Сюди знизу стоїть така шайбочка і зверху. Ставиться, потім зверху ставиться на втулку така пластмасова втулка. І так працює. При оборотах розширяється і втулочка ця піднімається. І палець чи вилочка, виходить, двигає заслонку на карбюраторі. Значить, витягую я цю шайбу, глушу отверстие. Міняю кольця на поршні. Перше кольцо воно у нас тонше розположив до цієї сторони юбки поршня. Друге кольцо воно потовще компресіонне розположив напротив. І маслосйомне
замок напротив, чуть-чуть із сміщенням поставив напротив пальця. З сміщенням десь на сантиметр. Тепер встановлюємо головку шатуна. Ось такий вона має вид у нас. Вона у нас цельна, без вкладиша. Встановлюємо також по меткам. Значить, поставив головку шатуна, закріпив. Ось ці метки, які повинні у вас теж совпасти. Змазуємо толкателі і встановлюємо. Тепер встановлюємо наш розпредвал. На розпредвалі теж знаходиться у нас метка і на коленвалі. Ці метки повинні совпасти. Так повинні вони совпасти. Следующий етап. Протираємо клапана. Один клапан я вже впускний притер. Зараз протираю випускний. Ось таку пасту я використовую. Наношу мелкозернисту і починаю протирати. Протираю клапана, впускний-випускний. Зараз заливаю бензин. Провіряємо. Залив бензин. Ніде нічого не мокріє, не потіє. Значить, клапан притертий, хорошо. Все сухеньке. Звісно, це випускний клапан. Зараз перевіримо впускний клапан. Випускний клапан спочатку протирав крупнозернистою пастою, а потім мелкозернистою. Крупнозернистою минутки 1,5, а мелкозернистою минути 3. Зараз переходимо до впускного клапана. Залив бензин. Тоже все сухенько, ніде нічого не тече. Ось так. Ну, я думаю, смисла немає більше ждати. Встановлюємо тепер сальники клапанів. Я вже на впускному поставив, на впускному ще ні. Ставимо нашу прокладочку, по-другому ви її ніяк не поставите. І головку. Ставимо, значить, пластину, направляючу штанг. Ось тут є ребра. На камері погано передає. Оцими ребрами вверх до кришки клапанів. Затягнули, значить, направляючу пластину, ставимо штанги на свої міста і коромисла і затягуємо. І ще один, не забудьте поставити ось такий компенсатор на випускному клапані. Тепер встановлюємо маховик. Я його знімав з допомогою трьохточечного зйомника. Тут шпонка стоїть на валу. Попадаємо в шпонку і надіваємо. І так, зібрав я мотор, приніс його в сад. Тут він у мене стояв, я нікуди його не дівав. Остальну часть мотоблока поставив плиту
кріплення до коробки. Значить, був залив масло і потекло ось тут внизу, поміняв на паранітову прокладку. Зараз пробуємо заводити.